Ми раді вітати вас на Дні науки, присвячених 25-й річниці створення Херсонського академічного ліцею імені Олега Васильовича Мішукова. Ми сьогодні з гостинного знаходимося в приміщенні Херсонського державного університету, який є засновником нашого навчального закладу. І тому на правах приймаючої сторони ми просимо сьогодні нас керівництво університету, просимо в першу чергу запросити Наталію Анатольовну Тюхтенко, проректора науково-педагогічної роботи. Просимо, да. Та голову вченої ради Олексенка Володимира Павловича. Сьогодні п'ятниця, і це нагадує особисто нам про те, що ми вже п'ятий день святкуємо, відзначаємо 25-річчя Херсонського академічного ліцею. Знаєте, розпочався цей тиждень у нас ще в понеділок, коли ми зібралися в Катеринському соборі, коли ми молилися і згадували тих людей, які внесли вагомий внесок у розвиток навчального закладу. В першу чергу це Олег Васильович Мішуков, всіх тих інших викладачів, які карбували і для академічного ліцею в перших роках і навчання. І, на жаль, сьогодні не можуть розділити з нами цю радість і ювілей. У вівторок ми зустрічалися з нашими ветеранами, вчителями ліцею, які від самого початку створювали академічний ліцей, розвивали його, вкладали в нього серце, душу, залишалися далеко після роботи, присвячували своє життя для того, щоб він становився. У середу у нас був день учнівського самоврядування, де ліцеїсти змогли, скажімо так, покерувати навчальним закладом. Вони складали розклад, вони проводили уроки, взагалі організовували навчальний процес, адміністрація була замінена, вчителі-дублери були. Як бачимо, ліцей цілів, нічого не згоріло, і тому ми можемо сказати, що підростає достойна зміна в нас. Вчора наші ліцеїсти зустрічалися з тими людьми, які, навчаючись в академічному ліцеї, в державному університеті, залишились працювати в місті Херсоні. Знаєте, вони ті отримані знання, навички, вміння, які в них були, змогли конвертувати у власну справу, власну ідею, власну професію. І вони, спілкуючи з нашими учнями, ліцеїстами з різних тем, ліцеїсти хотіли почути, в чому ж секрет успіху, да? Як вдалося зробити. Ви знаєте, що в переважній більшості ніякого секрету успіху насправді немає. Лише щоденна наполеглива, плодотворна робота над самим собою, над навчальним матеріалом і комунікація дозволили їм сьогодні розвинути власну справу, отримати наукові ступені, розпочати громадську активну діяльність і так далі. А сьогодні ми представляємо науку, а точніше фрагменти науки, які наші вчителі академічного ліцею втілюють в освітній процес. Це фрагментарні будуть речі, але ми хотіли б їх презентувати, тому що смак до наукової роботи, смак до науки в цілому в академічний ліцей приніс якраз Олег Васильович Мішуков. А те, що ми знаходимося в стінах наукового вузу, дозволяє нам лише не втратити цей смак, а постійно його відчувати. І за ці роки, за 25 років, ми назвали їх 25 років успіху, дійсно є чим пишатися. Саме в 2019 році наші ліцеїсти принесли, думайте, цифру 200-ту перемогу на четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад. Понад 110 разів ставали переможцями всеукраїнського конкурсу Малої академії наук. Понад 10 переможців маємо міжнародних учнівських олімпіад. Тому уявити ліцей без науки дійсно досить складно. І взагалі, якщо ми говоримо про науку, то треба пам'ятати, що наука не стоїть на місці, вона постійно змінюється. І змінює всі сфери нашого життя. Я на минулому тижні так запитав учнів, кажу, а як ви уявляєте собі цю аудиторію через 50 років? Один каже, ну я думаю, що я буду не за партою, а на гамаки лежати. Кажу, добре, а ще як? Ну, ми думаємо, що вже ніяких смардошок, екранів, проєкторів не буде, просто буде все конструюватися от в межах повітряного простору. Кажу, гарна ідея. Ну і різні фантазії починають. 50 років проміжок досить таки триває. Кажу, а де в цій вашій аудиторії через 50 років вчитель? Ну так, да, він теж є. Кажу, яким ви його бачите, цього вчителя? Ну от так, як ви. Ну добре, кажу, а може щось зміниться?
Ні, навряд чи щось зміниться. Знаєте, я кажу вам, уявіть собі ситуацію, що 50 років перед вами буде стояти нежива особистість. Не вчитель, не викладач. А можливо, через 50 років буде, умовно кажучи, робот Віталій стояв. Якому все, що треба, він найрозумніший з усіх юристів. Він має під'єднання до всіх державних баз, до всього законодавства, до судових рішень, до практики судової. Він нічого, ну, не може там, скажімо так, що ми не можемо довершити його якимось. Він не хворіє, да? Він не ходить у відпустку, він не вимагає підвищення заробітної плати. І згоди навіть на той 45-тижневий робочий час, який зараз пропонують. Тобто він на все згоден. Все, що йому потрібно, це тільки мережа 220. А якщо аудиторія, я кажу, з південної сторони, то може 220 не треба. Достатньо буде просто сонячний потрібно. І вони кажуть, та ні, не може бути. Тобто гамак, конструювання повітрі може бути і так далі, а вчитель робот бути не може. Можливо, дійсно не може бути, але якщо ми повернемося 20 років назад, якщо ми подивимося на те, яким був світ 20 років назад, які були технології, і що змінилося за 20 років, і сьогоднішній кожен рік розвивається набагато швидше, ніж попередній, в науковому плані. Тому без науки сьогодні дійсно ми не можемо жити. І сьогодні з нами радість нашого святкування, святкового дня. Прийшли розділити справжні науковці. Давайте ще раз привітаємо проректора з науково-педагогічної роботи Херсонського державного університету Наталію Сергеєвичу. Та голову вченої ради Херсонського державного університету Олекса Михайловича Павловича. До нас мають от з хвилини на хвилину також доєднатися консули Республіки Польща в Одесі, це пан Лукаш Вінний та Матеуш Маршадок. Ми на них очікуємо, також вони мають бути присутність на сьогоднішніх заходах. Тому давайте їх привітаємо, вони беруть. Вітаємо також адміністрацію, науково-педагогічний колектив ліцею та саме кільцеїстів, які також присутні в сьогоднішньому залі. Ну і звичайно, шановні колеги, шановні освітянська спільнота нашого міста, ми дуже вдячні вам, що ви завітали сьогодні на наш захід. Тому що академічний ліцей не закривається, академічний ліцей постійно намагається бути відкритим і показувати те, що ми сьогодні можемо. Можливо, хтось це бачить, можливо, може хтось краще. Хтось гірше, для когось це буде взагалі вперше. Ми не знаємо, але ми з відкритим серцем цінуємо ваш час, цінуємо те, що ви до нас сьогодні долучилися. І можете розділити цю радість з нами, тому подяка всім директорам, заступникам директорів, методистам, завідувачам бібліотекою, вчителям предметникам від усіх нас обласки. Я хотів би передати слово керівнику академічному ліцею, директору нашому Галині Вільні. Доброго всім дня. Ну, Віталій Валерійович так ретельно вже розповів, що у нас і як у нас сьогодні яке свято, чому воно присвячено. То мені хочеться сказати, що ми дуже раді вам. Ми раді, що ви прийшли до нас і можете розділити з нами ту радість нашого святкування, бо ми вже дійшли до тої межі, коли можемо підводити якісь підсумки нашої праці. Мені дуже приємно, що ми бачимо серед присутніх небайдужі очі. Очі, які хочуть побачити, що саме в академічному ліцеї може відбутися за 25 років. Яким він став? Ми дуже намагалися сьогодні продумати, щоб показати вам, чим ми живемо, які ми використовуємо методики, які ми використовуємо прийоми в роботі, і може комусь буде це доречно до своєї потім практики долучитися до того, що ми робимо. Ми не хочемо сказати, що ми щось робимо надзвичайне, але це копіткий труд кожного дня, який ми вважаємо дає певні результати. Ми пишаємося нашими учнями, і ми пишаємося тими результатами, які ми маємо. Це все завдяки, звичайно, тій наполегливій праці, яку кожен день наші вчителі творять. Ми будемо
дуже вдячні вам, що після сьогоднішнього нашого заходу, коли ви прийдете на закриття, на підведення підсумків, почути від вас якісь враження, які сьогодні для вас можуть бути. Тому ми з вами пройдемо разом цей день. І після цього дня будемо раді послухати від вас якісь поради. Тобто ми починаємо. Також ми хотіли запросити до вітального слова Наталію Тютенко, проректора з науково-педагогічної роботи Державного університету. Просто. Доброго дня. Цілий тиждень у нашому університеті відбувається велике свято. Свято ліцею, академічного ліцею. Тільки що ми з'ясували, що ліцей отримав статус академічного через 8 років. Після започаткування, у 2002 році. І якраз статус академічного говорить про те, що відбувається сьогодні, це є закономірною річчю, тому що академічність – це, в першу чергу, науковість. Перед тим, як сказати декілька слів ліцею, я хочу передати привітання Олександру Володимировичу Співаковську, ректор нашого університету, доктор педагогічних наук, професор, шеф-повар Академії педагогічних наук України. Зараз знаходиться у відрядженні в Києві для того, щоб наш університет і ліцей ставали ще краще. Він від щирого серця передає вітання Олена Володимировна всьому колективу співробітників і ліцеїстів. Бажаю вам міцного здоров'я і процвітання. І ще декілька слів. Безумовно, долю будь-якого навчального закладу вирішують випускники і викладачі. Що стосується випускників, тому що не було б учнів, не було б випускників, не було кого навчати, да? Навіть якщо говорити про те, що ви розповіли через 5 років, все одно хтось має навчати, буде це 220 чи просто стояти. Тому я можу сказати, що випускники ліцею надзвичайні. Мені здається, що в університеті багато навчались, ми свого часу працювали в ліцеї на профілі, наукою довгий час опікувалася Миколаївна Луків, була заступником директора з наукової роботи. Дуже багато наших ліцеїстів писали романівські роботи, отримували призові місця на рівні України, олімпіади. Я багато років очолювала обласну олімпіаду з економіки. І наші учні ліцею, безумовно, були завжди найкращими. Я можу сказати, що випускники ліцею, це я точно знаю, бо багато з них навчалось потім в університеті, вони сьогодні живуть по всьому світу. Найкращі співробітники факультету, на якого я працювала університету зараз, це випускники ліцею. Випускники ліцею зараз стали кандидатами, докторами наук, професорами, і вони всюди кажуть про те, що місце, де вони здобули таку систему знань, такий інтелектуальний розвиток, бо людина ж насправді стає людиною в такому високому розумінні цього слова, коли вона не тільки навчається, коли вона живе командним життям, так? Коли вона щодня спілкується, вчиться спілкувати з різними категоріями людей. І мені здається, коли вона вміє виходити на сцену, мені здається, що наш академічний ліцей це саме те місце, я б навіть не побоялася сказати, у світі, не тільки в Україні, в якому кожен ліцеїст відчуває себе особистістю. Це була мрія Олега Васильовича. Він сам був надзвичайною особистістю, був, є і завжди буде в наших тепер уже, на жаль, серцях тільки. Я сьогодні спеціально зранку з Володимиром Павловичем, з випускниками ліцею, які працюють в університеті, пішла в ліцей.
це було перше, я побачила фото, фотографується біля I Love Херсонський академічний ліцей, це дуже красиво. Зайшла в сам ліцей, в ліцеї дуже красива створена така обстановка, да, яка дійсно святкова обстановка, але не просто святкова, вона ще й наукова. Тому що при вході в ліцей висить портрет її першого директора Олега Васильовича Мішукова, портрет Ейнштейна, інших науковців, слова, які ви вибрали пріоритетами для життя, там я бачила здоров'я, щастя, добробут, таке інше. Тобто все, що робиться в ліцеї, це дійсно величезна, цікава праця і співробітників ліцеї, вчителів, і не вчителів, які теж багато роблять для того, щоб ліцей функціонував як система. І, безумовно, вас, шановні ліцеїсти, які тут зараз сидять, слухають і є, і завжди, назавжди в вашій пам'яті залишиться те, що ви навчалися в ліцеї, коли йому було 25 років. Точно так же, як ми всі пам'ятаємо роки, коли Олег Васильович очолював ліцей, і всі ті, хто сидять зараз на сцені, вони були заступником Олега Васильовича, як це було завжди красиво, мені здається, Олег Васильович пишався тим, що відбувається сьогодні в ліцеї. Університету 2 роки тому було 100 років, 14 листопада ми будемо святкувати 102 роки Херсонському державному університету, 25 років ліцеї. Я бажаю вам, щоб ще багато по 25 років було в вашому житті, шановний наш академічний ліцей. Дякую пані Наталі за чудові та щирі слова, і також до вітального слова ми запрошуємо голову вченої ради Олексія Володимира Павловича. Доброго дня, шановні присутні. 25 років академічному ліцеї. Ви знаєте, це рівно скільки я працюю деканом факультету у тому корпусі. І я маю змогу спостерігати за розвитком ліцею. Ви знаєте, і дивлячись сьогодні на академічний ліцей, справді скажу, серце радується від того, від ваших успіхів. Як казала Наталія Анатоліївна, я теж був і керівником секції Малої академії наук і викладав профільні заняття із синтаксису у ліцеїсті в 11 класі. От. І зараз я дивлюся і радію від того, що випускники факультету української філології, тоді просто філології, працюють у академічному ліцеї. Я сьогодні також пройшовся коридорами ліцею, і не тільки сьогодні, я маю змогу проходити щодня цими коридорами і спілкуватися із ліцеїстами щодня. Ну, не скажу, із якого приводу, з хорошого чи з поганого, коли вони навчаються у аудиторіях десь на 4-му, на 5-му корпусі. Але то є молодість, то є діти, то є розвиток. Шановні, сьогодні вітаючи вас із такою маленькою ювілейною датою, але все-таки 25 років. Хочеться побажати вам іще, щоб ви не один раз святкували по 25 років. Тому успіхів вам і не тільки науковій діяльності, а і у методичній діяльності, тому що методична робота, я знаю, в академічному ліцеї також проводиться на належному рівні і у виховній роботі, і на всіх абсолютно ділянках роботи академічного ліцею. Я вам бажаю успіхів і щоб у вас були не тільки 200-та перемога в академічному ліцеї, а щоб їх було кожного року, ну, хоча б по 100. Дякую вам і бажаю успіхів. Дякую, Володимир Павловичу. Сьогодні ми згадували про наших випускників, шкільних наших випускників. Таких дійсно досить багато, які закінчивши навчання в академічному ліцеї, успішно завершили навчання в Херсонському державному університеті. Ми не хотіли робити якусь, скажімо, окрему презентацію цьому питанню присвячувати. Дійсно, як сказала Наталія Анатоліївна, сьогодні наші випускники не тільки в Херсоні, а й по всьому світу. Але є серед наших випускників спільних ті, які успішно завершили академічний ліцей, університет і сьогодні, працюючи в Херсоні, так само подорожують світом, але вже в галузі наукових досліджень. Одним з таких
викладачів університету є Юрій Капарулін, який займається дослідженням Голокосту саме на півдні України. Досить таки цікава, актуальна тема. Він нещодавно повернувся з міста Вашингтон, де він досліджував саме в архівах Меморіального музею Голокосту Сполучених Штатів Америки це питання. На даний час він перебуває в Парижі, в архіві організації «Яхат ін Уну». Ми знайшли його в Парижі, попросили, щоб він записав у нас привітання. Він сильно захворів, але ми переконливо просили, тому він просив вибачення. Каже, якщо ви тут там буде щось погано чути, то ви вже пробачаєте. І так просимо запустити далі до звернення від Юрія Капарулі. Переглянемо. Я часто згадую свою любов'язкового
вчителя історії права Олександра Данилович Шайтана, який рано пішов від нас, на жаль. І я хотів побажати вам, ліцеїстам, викладачам, завжди в житті бути максималістами, самовдосконалюватися, ставити лише перед собою високі цілі і Ернест Хемінгуей сказав, що розумні люди в цьому житті досить рідко бувають щасливими. Тому ще я вам побажаю щоразу спростовувати це твердження відомого письменника і дійсно поєднувати ці якості. І я вам саме хочу сказати, що я буду радий бачити випускників ліцею серед майбутніх студентів Херсонського державного університету. І, напевно, якщо сьогодні у залі присутні хтось з керівників нашого університету, можливо, і сам ректор Олександр Володимирович Білковський, він вам обов'язково пояснить, чому наш університет гідний для того, щоб вибувати вищу освіту, і які переваги він вам надасть при вашому виборі на навчання. Наразі бажаю успіхів і удачі всім, хто робить наш ліцей краще. Все добре. Дякую, пане Юрію, дійсно за гарне привітання, просимо вибачення, да, можливо, за технічні моменти. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до представлення наших тренерів, ми хотіли б коротко по нашій програмі по структурі, що можна зараз буде слайд виведений на екран. Всі наші заходи відбуваються сьогодні паралельно. Два блоки. Блок пікнік науки і блок тренінги та майстер-класи відбуваються паралельно один від одного. Між ними існує перерва. Ось, будь ласка, на екрані. Так. Між ними існує перерва на перехід, тобто зміна локації відбувається. О 12.45 ми розпочинаємо, о 13.30 ми завершуємо. Там можуть бути нюанси, там 5 хвилин раніше, пізніше. Але в цілому час визначений. І о 13.45 у нас починається друга сесія. Тобто, кожен з вас має можливість відвідати, ви вже записувалися, попередня реєстрація, одну з локацій, після перерви відвідати іншу локацію. І переконливо просимо вас не залишити нас на самому кінці заходу. У нас о 14.40 буде заключна частина, фідбек, буде перегляд фотоматеріалів. Ми обов'язково вручимо сертифікати всім учасникам заходу. Ми хоча б коротко хотіли почути ваші враження, що сподобалось, над чим можна ще нам і далі працювати. Тобто така структура. Два блоки йдуть паралельно і передбачають зміну блоків під час локацій. І зараз ми просимо запрошуємо всіх вчителів, тренерів академічного ліцею, які проводять сьогодні заходи. Будь ласка, вийти наперед. Ми запрошуємо вас. Так, і в нас присутній Іван Верещака, так? Є Іван Верещака, да. Вчитель інформатики Чоликівської заносвітньої школи, цьогорічний лауреат премії Golden Surprise, топ-50. Ми вітаємо пана Івана, який відсутній нас. Добрий день, гості нашого ліцею, університету, добрий день, преподаватели ліцея, ліцеїсти. Сьогодні ми приглашаем вас на спортивный квест, где вы сможете, ну буквально 30 секунд, там у нас регламент, буквально 30 секунд рассказать, где вы сможете проявить свою эрудицию и знания в области физической культуры, и не только показать свои умения и навыки. Поэтому интрига в чем? Каждый, кто сегодня принимает участие в нашем мероприятии, получает ценный подарок. Это
Это такая небольшая интрига, поэтому милости просим, приглашаем к вам, вас на наше мероприятие. И можно я еще немножечко, пользуясь случаем, добавлю? Сегодня просто Виталий Валерьевич сказал, что у нас со вторника проходит мероприятие в лицее, связанное с нашим юбилеем. Я, пользуясь случаем, хочу сказать, что со вторника в нашем небольшом городе Херсоне, это впервые в истории, проходит чемпионат Украины по бадминтону. И проходит чемпионат будет проходить еще пятница, суббота, воскресенье. Поэтому, кому интересно, замечательный олимпийский вид спорта, придите, посмотрите, пожалуйста, большой зал университета, кому интересно. Просто спасибо за внимание. Запрошуємо відвідати нашу локацію «Мистецька майстерня», де кожен зможе випробувати свою уяву, бути трохи художником і трохи експертом. Доброго дня, мене звати Анна, я є практичний психолог академічного ліцею. Сьогодні я проводжу два майстер-класи і спочатку хочу запропонувати вам прислухатись до свого організму. Якщо він вимагає відпочинку, натхнення, задоволення, тоді я запрошую вас до подорожі з дружиною в 1000 миль, яка починається з першого кроку. Тож давайте разом його зробимо в 207 аудиторії. Вітаю всіх зі святом і особливо нас, нашу цель. Запрошую вас до локації «Географія» і пропоную всім пройти з подинками до географічного олімпу, де вас чекають цікаві канікули в Європі, мандри навколо світу, метеостанція і інші різноманітні інтелектуальні конкурси. Холмс, як ви вважаєте, чому таємниця Джека Відника так довго наводила страх на всіх мешканців Лондона? Це елементарно, Ватсон. Якби на озброєнні у поліцейських Скотланд-Ярда в 19 сторіччі були сучасні технології, то особистість Джека можна було ідентифікувати легко і швидко. Тоді на роль Джека Відника було багато претендентів. І Анук Королеви Вікторії, і художник, і шахрай з Америки. Так, да, але саме сучасні технології і дослідження на клітинному та молекулярному рівні дозволили 100 років по тому встановити особистість Джека. Це елементарно, Ватсон. Тому ми запрошуємо вас в найсучаснішу лабораторію Півдня України, яка знаходиться в ХДУ, 8-й поверх. Я чекаю інформацію, тому запрошую вас до 107 аудиторії, щоб доторкнутися до штучного інтелекту. Я вас вітаю. Я вчитель історії. Запрошую вас на урок історії, на тренінг, де ви познаєте, що таке йога, що таке боротьба, що таке фізкультура і як можна поєднати історію і спорт. Аудиторія 218. Світлана Стима, вчитель громадянської освіти. А якщо вас переповнюють бурхливі емоції, якщо ви відчуваєте відчай, гнів, тоді, будь ласка, 205 аудиторія. Будемо стресостійкими, будемо вчитися. Я вчитель іноземних мов, але говоритиму зовсім про інше сьогодні, про соціальне, емоційне та етичне навчання. Адже ліцей нещодавно став учасником, одним з 26 учасників, які долучилися до участі у пілотному проєкті з її впровадження цієї програми, власне кажучи. І основна її цінність в тому, що вона формує м'які навички, так, і такі потрібні нашим дітям у майбутньому, саме дорослому житті, а саме співпереживання, критичне та системне мислення і емоційна стійкість. Тому запрошую вас у 214-ту аудиторію ліцею. Шановні гості, ліцеїсти, які вивчають німецьку мову, запрошують вас на ігрову станцію, де ви зможете стати активними учасниками навчально-пізнавальної гри «Що я знаю про Німеччину». Доброго дня, я вчитель англійської мови Альпінець Марина. Сьогодні я хочу показати вам, як можна використовувати віртуальну реальність для вивчення англійської мови. Будь ласка. Всім доброго дня, та разом зі мною ви зможете познайомитись поближче з корупцією. Так, я знаю, ви дуже здивовані, проте це буде дуже цікаво. Ми будемо,
Не витрачати час на балачки, а будемо з вами грати в гру, яка називається «Антикорупційна мафія». Чекатиме вас у 209-й аудиторії. Добрий день всім. Я, як найбільшого психолога, зразу можу сказати, що треба назвати аудиторію 110. Коли я закінчу, я знову скажу 110. І так, будь ласка. У нас дуже цікава тема, яка пов'язана. Послухайте цей ланцюжок, і вам буде все зрозуміло. І так, інтелект, множинний інтелект, емоційний інтелект. І цей емоційний інтелект іде через казку, через вірші, через метафори, через прислів'я, через байки, через притчі і ще багато-багато-багато дуже цікавих речей. Окрім цього, дуже часто ми з вами говоримо, ой, знову забув. Ну як забув? Якщо ви сьогодні послухаєте пам'ять, мнемоніка і мнемотехніка, я думаю, у вас цього більше не буде. Аудиторія 110. Доброго дня, мене звати Анна, я вчитель математики, запрошую зі мною пограти в гру «Життєвий капітал». Точніше, мені більше подобається назва «Соціально-економічний симулятор», на якому ми можемо розглянути різні життєві ситуації, в яких ми трапляємося з нашими фінансами. Запрошую 204-го депутата. Іван, майже з берегів Чорного моря, 20 кілометрів, Чолаківка. Ви хочете побачити, як оживають розмальовки? Або, наприклад, потримати в руці сонячну систему. І взагалі, хочете знати, як доповнити свою реальність? Тому запрошую на другий поверх, у аудиторію 201, ми побачимо, як працювати з доповненою реальністю. Дякую. Я вас запрошую на урок французької мови, на якому будемо подорожувати з французькою піснею. Мета – зрозуміти зміст, яким чином цього все зробити. Ви побачите на вулиці. Доброго дня, мене звати Тетяна Єжова, я завідувач бібліотеки. Я запрошую вас у конференц залу університету бібліотеку. І там ви побачите майстер-клас, якому я представлю фрагменти медіароків та найсучаснішу настільну смарт-гру «Літекс Про». Ця гра була визнана кращою цього літа на ярмарку бібліотечних інновацій «Бібліокреатив 2019», де я представляла бібліотеки, шкільні бібліотеки України. Запрошую вас. Добрий день, мене звуть Світлана. Ми з Ольгою Миколаївною Годимою запрошуємо вас на локацію «Українська мова, література» і запрошуємо торкнутися ще раз до невичерпних цілющих джерел нашої української мови і літератури. Дякую, да, нашим глядачам, просимо вас зайняти свої місця. І зараз фактично у нас буде відбуватися розподіл між локаціями. Я думаю, що ви вже визначилися. Я з представлення тренерів зрозумів, що треба ще раз повторити аудиторію. Аудиторія на самому завершенні, 121, коли ми закінчуємо, це аж до 14 години 40 хвилин. А зараз ми переходимо на останні локації. У нас є діти волонтери, які будуть чекати вас при виході на цій аудиторії, і вони зможуть вас провести. Бажаю гарних вам вражень. Дякую.